Це Олександр Лизанець, голова обласного осередку Української федерації спорту з ураженням опорно-рухової системи. Чоловік сам змушений охороняти недобудований реабілітаційний центр в Ужгороді, аби не рознесли те, що є. Члени організації, люди з інвалідністю, по черзі вартують об'єкт, бо грошей на охорону немає. З тої сторони наркомани ходять, будуть ламати вікна. Ми вже ж п'ятий рік будуємо реабілітаційний центр. На даний момент ситуація дуже погана, тому що у нас нема кошти, зупинилося будівництво. На 40% готовності цей об'єкт. Там витратені кошти 11 мільйонів. Зараз не маємо кошти, ми звертаємося до влади, щоб допомогти цим центром побудувати. Я хочу узнати, чого подали запит на аудитну компанію, щоб вони розібралися, де ті кошти. Спортивно-реабілітаційний центр для інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату та учасників АТО на вулиці Тихого, 13Б, Довгобуд Ужгородської міськради. Об'єкт проінспектували фахівці Держаудитслужби. Роботи розпочаті 2016 року. Це були також кошти Державного фонду регіонального розвитку. Передбачалось весь проєкт коштує 24 мільйона. Під час здійснення ревізії ми виявили, що завищення робіт в актах виконаних робіт склало 204 тисячі гривень. І крім того, я хочу наголосити на тому, що на сьогодні обсяг робіт виконано тільки на 42% за 4 роки. Крім того, посадовці управління КАБ будівництва здійснили зайві витрати на охорону та електрозабезпечення об'єкту, які були оплачені підряднику на суму майже 312 тисяч гривень. Але згідно з договором ці витрати йому не компенсуються. Тому й доводиться тепер інвалідам самим охороняти центр. Перевірили аудитори і класичну гімназію на вулиці 8 березня в Ужгороді. Тут за бюджетні кошти ремонтували басейн. По об'єкту капітальний ремонт басейну було виявлено суттєві порушення. В акти виконаних робіт було внесено роботи, які не передбачено проєктно-кошторисної документації, що призвело до завищення вартості проєктно-кошторисної документації на 1 760 000. Крім того, ревізори встановили, що в акти виконаних робіт не було внесено обладнання, не передбачене в проєкті. Це також призвело до завищення вартості робіт. Проєктно-кошторисну документацію необхідно було поставити приливно-витяжні установки БД. Проте підрядником було встановлено 3 приливно-витяжних установки, які на 1 724 000 гривень були дорожче. Саме завищення вартості будівельних робіт, а в сумі це склало 3 788 000 саме по цьому об'єкту капітальному ремонту басейну, стало засобом прихованого розкрадання грошей. Варто додати, що роботи виконані по ремонту басейну в гімназії на момент проведення ревізії лише на 54%, хоча вже мали бути закінчені згідно з договором підряду. Тобто суму закладено в кошториці понад 8 мільйонів. Це кошти з бюджету міста та фонду регіонального розвитку. Освоїли, а об'єкт напівготовий. Басейн був готовий, і тому було прийнято рішення вже після нашої ревізії на продовження, завершення цього капітального ремонту. Цей об'єкт було внесено до великого будівництва. І я хочу звернути вашу увагу на те, що цей проєкт збільшився втричі. Прийнято таке рішення проєктантам та замовникам цих робіт. Тобто басейн, звичайний 25-метровий басейн класичної гімназії нашій державі обійдеться майже в 22 мільйони гривень. Крім басейну, в гімназії у вересні 2020 року перевірили і капітальний ремонт покрівлі. Ревізори встановили розбіжність між фактично виконаними роботами та роботами, врахованими в актах приймання за липень та грудень 2017 року, що призвело до завищення їх вартості на понад 348 тисяч гривень. Також виявлено завищену вартість виконаних робіт іншим ФОПом на суму майже 44 тисячі гривень, чим завдано матеріальних збитків міському бюджету. Ще один об'єкт Ужгорода з порушеннями – стадіон «Авангард». Я хочу сказати, що там аналогічна ситуація. По стадіону порушено кілька пунктів Держстандарту України. Зокрема, у КБ Ужгородської міськради оплачено підряднику завищену вартість виконаних робіт по об'єкту реконструкція легкоатлетичного ядра стадіону «Авангард» в місті Ужгород, зовнішня каналізація, на суму майже 16 тисяч гривень. Це збитки, завдані міському бюджету у 2019 році.
В управлінні капітального будівництва на сьогодні налічується 111 об'єктів незавершеного будівництва. Тобто в 17-му році таких об'єктів було 109, у 18-му – 107, а вже на червень 20-го року на обліку значиться 111 об'єктів незавершеного будівництва. Це довгобуди, які посадовці Ужгородської міської ради вже, ми так розуміємо, не в змозі добудувати. Законодавство передбачає, якщо договір укладений, то істотні умови не можуть змінюватися до повного їх виконання. У разі технічних рішень зміни вносяться на підставі проведення експертиз, внесення змін до ПКД, заключення додаткових угод, аби підтвердити законність використання коштів, чого УКБ міськради не зробило. Ревізори зафіксували в акті ревізії про те, що це завищення робіт здійснено в незаконний спосіб. І саме завищення вартості будівельних робіт на 3 мільйони 788 тисяч стало засобом прихованого розкрадання державних коштів. І за це відповідає замовник, тобто УКБ Ужгородської міської ради. Ужгород – третій за обсягами розкрадання державних коштів у Закарпатті. Аудитори виявили фінансових порушень на понад 10,5 мільйонів гривень, що призвело до збитків на 4 мільйони з гаком. І це перевірили тільки 4 програми з 48, які виконує УКБ. За 10 місяців ми провели 150 контрольних заходів, під час яких було виявлено 246 мільйонів фінансових порушень, з яких, що призвели до збитків, це 72 мільйони. Ну, самі такі, скажімо, суттєві порушення було виявлено на Закарпатській митниці, військовій частині прикордонної служби, а також в УКБ Ужгородської міської ради. Закарпатська ОДА має принципову позицію щодо забезпечення цільового та ефективного використання бюджетних коштів. Виявлені порушення мають розслідувати правоохоронні органи та притягнути до відповідальності причетних до зазначених протиправних дій.